Служба безпеки України припинила діяльність ботоферми. З її допомогою інтернет-агіатори розповсюджували неправдиву інформацію про події в ОРДЛО з метою дестабілізації ситуації в Україні, повалення конституційного ладу і територіальної цілісності країни. Облаштував ферму черкащанин у підсобному приміщенні власного приватного підприємства. Оплату він отримував криптовалютою та через російські віртуальні платіжні системи, які заборонені на території України. Під час обшуку на фермі, серед іншого, було вилучено 407 карток, за допомогою яких розповсюджувалась пропаганда. У ході досудового розслідування встановлено, що функціонування ботоферми організував місцевий мешканець на території підсобного приміщення власного приватного підприємства. Він надавав у використання анонімні IP-адреси, чим гарантував безпеку інтернет-агітаторам. Розрахунок за власні послуги отримував криптовалютою та через віртуальні російські платіжні системи, які заборонені рішенням РНБО України. Наразі у межах кримінального провадження за частиною 2 статті 109 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії для встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх осіб, причетних до функціонування ботоферми.